Відзняла відео про малюків, пішла поливати орхідеї і знайшла ще 5 орхідей з малюками. Загадала, що вони в мене є. Тож, дивимось. Продовження до відео попереднього. Є ось красуня, яка квітує, здрощеного квітоноса. Видала мені цвітіння. Ось така манюня. Начебто вона там має своє коріннячко, таку я її купувала, але рекомендують, щоб було 3 листочки для того, щоб відділяти малюків на малюкові, і хоча б 3 корінчика, корінці бачу, листочка ще одного не бачу, але йому там і нема куди рости. Побачимо, відквітне. Поки квітує, насолоджуюсь красою її, відквітне, потім подумаю, що далі з нею робити. Це одна з перших орхідей теж, реанімашка. Бачите, що від самої орхі остався один листок, і всередині цієї реанімашки виросла діточка. Ну, чудові корінці ми наростили. Поки квітіння я не бачу. Знімати теж нічого не буду, бо там та орхідейка, якщо я зніму, мабуть, і загине. Трішки в неї такі сліди від того, що вона то пересихає, то зволоження, коротше, набряки такі на листочку. Нічого страшного. Це теж реанімашка, теж з тих часів. Спочатку моєго захоплення орхідеями, десь з 20-го року. Ну, тут класно все росте. Мамка теж видала з серединки дітку. Дітка поки що не квітує. Така дітка з мамки з серединки. Це малючок спиньочка. Там коріннячко наче є. Це вже малюка коріння видно, ну там є старе коріння, але я думаю, що він більш мені дітей не видасть. Це, якщо пам'ятаєте, я подружці допомагала через Viber в іншому місті відділяти орхідеї, омолоджувати. І от ми домовилися, що спиньочків діточок ми обміняємося і друг другу вийшли. Ну ось такий вже малюк. Класнючий, планую його скоро відділити і пересадити. Ну і теж, якщо пам'ятаєте, влітку я купувала з рук орхідейку у нашого захисника. Це така жовтенька красуня. Забула, як називається, вставлю вам фото і назву. Вона була дуже пересушена, тому що, ну, розумієте, наш захисник на фронті і не було кому доглядати його орхідеї, і він вирішив продати свою колекцію. Тож я придбала влітку цю орхочку, в неї була така трубочка, верхній листочок, там нічого не було видно, а вже зараз цей листочок дав такого листочка. І поряд, якщо бачите, там ще один листочок. Ну, це, мабуть, така особливість цього сорта. І корінчик навіть вже видніється. Я сьогодні ще більше розкрила цього трубчастого листочка, для того, щоб цій манюні було куди рости і розвиватися. Але вона її випустила і притормозила. Але випустила ще ось цю діточку збоку. І це вона з літа така вже гарнюня наросла. Бачу, багато корінців видала вже, і там ще в неї більше їх є, вже пішли в ґрунт. Тож, така ось орхідейка. Ще одна манюнька. Навіть дві. Надіюсь, тут теж буде розвиватися і все буде з нею добре. Ну, ось таке ще доповнення до попереднього відео. Дякую, що були зі мною. Дякую за коментарі, за лайки, за підписку. Гарного всім дня. До зустрічі на каналі.